год, блядь, аферист, мене аферисткою. Хай розслідують. Ребята, істріть. Щось, блядь, вони розслідують уже 5-й год і нічого не можуть розслідувати. Заяви в Це міліцію не подають, поліція дзвонить, і щось вообще, ніхуя, ну щось вообще, ну не по темі. Спасибо. Дивись. Отак і в тебе буде. Нарізано отак. Угу. Дивись, не вдавися. Не дождетесь. Каже, як ти сказав? Розслідування. Розслідування. Щось вони вже розслідують, уже, я не знаю, місяців 5 і нічого вообще. Команда X3, X3. А нам все одно, хай розслідують. А мені обидно, що я нічого не знав.